Вже? Так. П'ять хвилин. Ні. Дзвінок для вчителя. А я вивчу. Так, дивіться, тепер, щоб розповісти, як працює метод гілок і границь, хоча знов-таки на пальцях, більш-менш очевидно, як він працює. Значить, я вам зараз спробую розповісти задачу, яка є певним абстрактним узагальненням задач, які виникають як у галузі розпізнавання образів, як у галузі математичного моделювання, так і у галузі криптології. От. Але в цих галузях вони виникають з різними параметрами, тому методи, які використовуються в одній галузі, зазвичай не застосовані в інших галузях. От. Значить, дивіться, є в нас певна множина, ну, нехай це будуть числа. От d мінус 1, це будуть стани, фактично. Це, ну так, наприклад, ось. Я просто навіть не можу зараз сформулювати назву цього прикладу, поки не намалюю картинку. Ось. Так от, у час t дорівнює 0, у вас система може знаходитись в одному з цих станів. А потім наступний момент часу вона може перейти в якийсь інший стан. І оці імовірності переходу з одного стану в інший, вони описуються спеціальною матрицею. Якось її треба позначити. Блін, я раніше Q позначав. Добре. Нехай буде матриця P. От. Матриця, яка складається з чисел P і J, де P і J — це буде імовірність перейти. Тепер треба згадати. Стан номер І зі станом номер Й. Тобто у вас стовпчики кодують ось ці стани, а рядочки кодують ось ці стани. Ще раз стовпчики. Ну, давай тут десь намалюю. Якщо в тебе є матриця P1,1, P1,2, P2,1, P2,2, так? Так. Да. Є власне. Це 1, 2, 1, 2. От, то P1, 2 – це ймовірність перейти з цього стану в цей. Ага. А чому так? Тому що для того, щоб обчислити просто ймовірність потрапити в стан 2, треба цю матрицю помножити на вектор ймовірності, що ти знаходишся у цих станах. А тепер питай. Стан 1, 2, перейти з состояния 1, 2. Ні. Я ж чого тут руками розмальовую? Ну, так, а ось тут, да, кстати. А! Состояние, є состояние 2, следовательно, там тоже есть и подавайте, да. Так, так. Вот-вот. Оказалось, що не видно, що я спав 4 години. Ще як видно. Як? А? Ну, ще раз. Якщо мені потрібно... Ну, нехай це буде S1, а це буде S2, так? Стан, в якому ти знаходишся зараз. Тоді нехай в тебе вектор P, це P1, P2, імовірності того, що ти знаходишся в цих станах, так? Тоді імовірність, що в тебе S2 дорівнює 2. А, навіть ні. А, так, давай так, це буде... Не вистачає індексів. Давайте так. Значить, це ймовірно, що ви знаходитесь у стані 1 на першому кроці, а це у стані 2 на першому кроці, так? А P2, відповідно, буде такі ж самі ймовірності на другому кроці. Ну тоді у вас P2, це буде матриця P, помножити на P1. Так?
От. Тобто це порядок, ну, дуже зручно потім в матричній формі робити. Ось. Ну і про цю матрицю, ну що, ну вона стохастична. Згадуємо про банк. Так? От. А ця конструкція, взагалі кажучи, зветься банківські лінії. У вас імовірність потрапити в наступний стан залежить лише від того, де ви були у попередній. Так? От. Відповідно. Мені були лише стохастичні та двічі стохастичні матриці. А можна ще таким виділити? Ще раз? Що таким виділити? І1 це вектор, ну, фактично розподіл, в якому стані ти опинишся на кроці номер 1. Тобто це імовірність, що ти будеш в цьому стані, це імовірність, що ти будеш в цьому стані. Ну, 1 і 2 красні. Ну, тут два стану, 1 і 2. Так? От. Це імовірність, що ти на другому кроці опинишся в стані 1, в стані 2. Так? Ну, це ж розподіл. Фактично, у вас є випадкова величина. Номер стану, в якому ви зупинились. От. Тобто сума цих імовірностей одиничці дорівнює, так? От. А якщо ми обчислити пі 2 через пі 1, то це фактично ось це, тому що ось це, ну, умовні ймовірності, як потрапити у стан 2, якщо ви знаходились у стані 1, так? Або якщо ви знаходились у стані 1. От. Так от, є у вас ось такий ланцюг. Ну, десь отут. До кроку Т дорівнює К. Так от питаннячко. Нам треба знайти таку пару станів, початковий і фінальний, в яких сумарна імовірність потрапити з цього стану у це була б найбільша. Найбільше це одиниця? Ну, одиниця навряд чи, але може бути і одиниця, так? Найбільше з усіх. Ну просто як обчислити цю ймовірність? Ну, берете усі можливі ланцюги, які з'єднують цю вершину з цією. Так? І ймовірність кожного ланцюга це добуток ймовірності, який написано на стрілках. Ну і треба просумувати по усіх проміжних станах, які тут є. А проміжних станів n помножити на k мінус. А, на k просто. Так. От. Ну і одна справа, коли це ви розпізнаєте рядочок рукописного тексту, і ось ці стани — це номер і літер у алфавіті, от, а ймовірності переходів — це ймовірності того, що у вас дві літери сусіді. Так? От, і ви тоді шукаєте ланцюг, який фактично описує слово, яке відповідає ось цьому рукописному варіанту. Так? От. Ну тоді у вас букв не дуже багато, ймовірності не дуже маленькі. От. І можна там, ну, ну, в таке розпізнавання образів там не перебір, там є певні більш такі більш ефективні методи, так скажімо. От. А у криптографії це, вибачте, ну, процедура шифрування якогось відкритого тексту, якийсь шифротекст, і там, ну, тих станів тут 2 в 64. От. Тобто ви навіть цю матрицю перехода не можете задати, тому що вона надвелика. От. А задачу розв'язувати треба. От. Відповідно, далі ми будемо формулювати певні обмеження, щоб ця задача хоч якось розв'язувалась. Значить, які в нас будуть обмеження? А ось ця матриця P і J. Ну, по-перше, будемо вважати для спрощення, що вона однакова на кожному кроці. Буде так званий однорідний марківський ланцюг. По-друге, ми будемо казати, що ця матриця завелика, щоб її повністю описати, так би мовити, так? Але ви можете ефективно обчислювати будь-який її елемент. Тобто, P і J дуже велика. Так, чого P і J? Просто P. Так, дуже велика. Але для довільного числа I можна більш-менш ефективно обчислити
йод. П і йод. Це приберу з вашого боку. Вони відхід з нього. Значить, де осі імовірності П і йод перевищують певний заданий порог панелі. Тобто для кожного стану ви можете ефективно обчислити множину станів, куди потрапити велика імовірність. Оце П0 задає велику імовірність. От куди ви можете потрапити. От. Ну і відповідно будемо вважати, що такі множини в нас передобчислені. Тобто для кожного І... значимо гамма з номером І, ось ця множина, вона в нас вже є. Це буде етап передобчислення. Він може бути достатньо громістким, великим і ресурсовитратним. Але нехай він у нас це зробить. Тоді як ми будемо шукати нашу пару станів? Індуктивно. Тому що, власне, як будуть працювати гілки і границі? Значить, початковий стан треба обрати з якихось міркувань. Ну, скажімо, коли ви будете блокові шифри ламати, там є міркування, які дозволяють обрати оцей початковий стан серед достатньо малої множини початкових станів. Так? Значить, обрали от якийсь початковий стан. Нехай далі. От. Значить, для альфи, відповідно, берете оцю множину гамаїтих. Тут у вас буде бета 1, тут буде бета 2, тут буде бета 3, бета 4, бета 5. Значить, от це усі стани, коли з альфи можна перейти з великою ймовірністю. Так? Це ми побудували гілки. От. А, блін, забув саму задачу сформулювати. Ну так, ми шукаємо пару станів, між якими ймовірність найбільша. От. Але замість цього ми будемо шукати усі такі вихідні стани, щоб ймовірність у них потрапити більше знов-таки якогось іншого порогу. Тобто ми шукаємо. Усі фінальні стани. Омега такі, що ймовірність з альфа перейти в омегу. Так, значить, то нуль задіяли. Ну, буде достатньо великою, так? Це фактично ці P0 і Q0 – це параметри, які будуть описувати ефективність вашого алгоритму. Як? Ми трохи згодом покажемо. Так, тепер дивіться. Значить, тобто ми беремо з альфи, беремо першу ітерацію, виписуємо всі, ну, всі стани, куди ви можете перейти. Тепер для кожної бети, яка тут є, ви можете виписати аналогічний список. Так? І показати, куди воно переходить на другому стані. Тут буде гамма 1, гамма 2, гамма 3. Бета 2 дає вам там нову гамму 4, а може дати таку саму гамму, яку у вас вже була. Так? От. Ну і тут вони якось там переходять, так, і дають вам нову множину гам. Це ви знову добудували гілки вашого дерева. Я ще раз кажу, метод гілок і границь, він як пошук в ширину працює. Ви послідовно будуєте ярус за ярусом ваше дерево. Тепер дивіться, для кожної гами ви можете обчислити ймовірність. Так? Тобто у вас ймовірність появи гама ітої буде дорівнювати чому? Сумі по всім бетам. Хай буде йод, так? Ймовірність, що ви з альфи потрапите у бета йод. На перехідну ймовірність. Тут буде гамма і бета йод. Ну, формула повної ймовірності, так? І це фактично ймовірність з альфа потрапити у гамму-йод. Насправді це не справжня ймовірність, тому що ви не розглядаєте усі можливі приміжники.
значення стати. Результат лише їх підмножимо. Тобто це буде оцінка знизу для цієї ймовірності. Так? От. Тобто ще раз. Для кожної бети виписуєте цю множину гам, яка там є. Так? Множина збільшується. Ці множини будуть накладатися одна на одну, там будуть перетини. Добре. Для, ну, для результуючих множин гам виписуєте всі ймовірності, як з альфи потрапити в гамму. Так? Виписали. І тепер дивіться, якщо ця ймовірність виходить менше за Q0, кажете, що все. Ось ця гамма нам не потрібна. Q0, цей поріг. Так? Тобто, якщо на якомусь проміжному кроці ви побачили, що тут ймовірність потрапити в цей проміжний стан, вона менше за Q0, ми кажемо, забули про цей стан. Так. І оця велика множина гам, вона зменшується. А куди ми виставляємо? На вході алгоритму нам задається. Ще раз? Так. От. Потім з тієї множини гам, яка залишилась, ви добудовуєте третій рівень. І знову там будуть дельти, які накладаються одна на одне, там будуть ланцюги, які сходяться в одну точку, переобчислюєте ймовірності за формулою повної ймовірності, а потім ті дельти, ймовірність потрапити в яких маленьке, ви кидаєте знову нафіг. Так? Власне, чому зветься метод гілки границь? Гілки ви будуєте, а потім границями їх обрублюєте. Багато гілок, мало гілок. Знову багато гілок, мало гілок. Багато гілок. От. І якщо ви дійдете до кінця, то ви гарантовано получите, одержите таку множину фінальних станів, так що ймовірність в них потрапити буде більше за кіно. Тому що все, що менше за кіно, ви відсікли у процесі добігання до кінця. Ням? От. Ну і тепер дивіться. Ось ці два числа Q0 і P0, вони фактично будуть вам задавати складність вашого алгоритму і його успішність одночасно з цим. Значить, дивіться, якщо ви берете велике P0, то у вас будуть малі списки гамма. І відповідно, на кожному кроці у вас буде не дуже велика кількість можливих варіантів, куди ви можете піти. І якщо взяти дуже великий поріг, може так статись, що у вас списки почнуть порожніти. Тобто ви приходите в якийсь проміжний стан, а з нього вже нікуди вийти не можете. От. Якщо взяти P0 поменше, то ці списки зростають. І ймовірність, що ви дійдете до кінця, вона також зростає. Але розмір дерева починає рости також. Бо у вас буде більше варіантів на кожному кроці. А кількість варіантів тут буде, ну, фактично множитись. Так? Тобто, може розумний баланс для цього значення P0 між ймовірністю дійти до кінця і розмірами дерева, тому що якщо дерево дуже велике, то ви його не переберете. Так само і з порогом Q0, який, власне, і дає вам ту ймовірність, яку ви шукаєте. Так? Якщо ви візьмете Q0 дуже велику, то у вас буде дуже багато гілок відсікатись. Відповідно, кількість проміжних станів вона буде суттєво зменшуватись, і кількість обчислень буде суттєво зменшуватись також. Але ви ризикуєте, що там з певним наростанням вашого дерева просто всі гілки відрубляться і все. І ви до кінця не добіжите. А якщо взяти Q0 маленьке, то тоді ймовірність, що ви добіжите, вона буде зростати, тому що ви будете відсікати мало гілок. Але кількість цих гілок, вона відповідно буде лавинообразно нарощуватися. Ось. Ну і відповідно, коли ви будете будувати атаки, ну, я, знов-таки, я апелюю з криптографічного свого сучасного, от. То там вибір цих параметрів – це, ну, власне, евристичні міркування. Тобто ви собі підганяєте так, щоб у вас Q0 було достатньо велике для ваших задач, але достатньо мале, щоб цей алгоритм спрацював. Так? Тому що, ну ще раз, якщо алгоритм спрацював добре і повернув в цю множину станів омега, то вони гарантовано ті, які вам потрібні. А якщо алгоритм не повернув вам нічого, це ні про що не свідчить. Тобто це означає, що таких станів може не бути просто фізично, або що він їх просто не знайшов.
тому що ви дуже загострили параметри атаки. Так? От. Цей параметр, ну, він не так критичний, тобто їм можна якось маніпулювати, він залежить від того, як обчислюються ці списки гам. Для різних задач вони можуть по-різному обчислюватися, відповідно, можна собі дозволити їх там великі, або навпаки, не можна собі їх дозволити великі, ну тоді, відповідно, тут можна щось маніпулювати. От. Ну, якось так. Тобто, ще раз, гілки і границі будуються так. Ви починаєте будувати дерево розв'язків, так? Ви його добудували усіма можливими способами, які ви можете собі дозволити, бо у вас є обмеження по ресурсах. Добудували, а потім все, що вас не влаштовує, відсікли. Вона хоп, ще зменшилось. Добудовуєте ще, хоп, знову відсікаєте. Ну і так от. Якщо ви вдало підібрете підходите параметри атаки, то алгоритм буде працювати розумний час і поверне вам з великою ймовірністю те, що вам потрібно. Якщо не вдало, або задача така, що не піддається такому розв'язуванню, ну тоді і цей метод не спрацює так. За невдалого вибору параметрів, ну, у вас буде просто повний перебір всього, що тут взагалі може бути. От. Да? Значить, ще раз. Якщо перед вами стоїть задача, і ви бачите, що задача НП повна, або ви просто не розумієте, що це за задача, і грубий перебір завеликий. Декомпозиція не працює. Оптимальної структури підзадач нема. Тобто ні жадібний алгоритм, ні динамічне програмування не спрацює. Лінійне програмування не працює, тому що задача не лінійна, скажімо, так? От. То можна спробувати розв'язати її в лоб якимось методів комбінаторної оптимізації. І ви можете побудувати такий алгоритм або у вигляді бактрекінгу, або у вигляді гілок і границь. Можете певним чином оцінити складність. Ну, складність буде визначатись фактично кількістю ось тих проміжних станів, через які будуть проходити ваші алгоритми. Так? І знов таки, з міркувань теорії графів, в принципі, бектрекінг він швидше, тому що він менше кількість станів зазвичай пробігає. Так? Але не завжди він вам дасть саме те, що вам потрібно. От, знов таки, для різних задач різні методи працюють по-різному. От. А якщо вже і методи комбінаторної оптимізації не допомогли, ну що значить не допомогли? Або вони не працюють, тому що не повертають розв'язок, так? Або повертають, але вимагають для цього нескінченного часу і нескінченної пам'яті. От. Ну тоді можна спробувати переформулювати задачу. І замість того, щоб розв'язувати точнісінько те, що вас питають, спробувати знайти наближений розв'язок. Зведення? Ні, це не зведення. Це, ну, власне, це зветься категорія наближені алгоритми. Ви шукаєте гамільтонів цикл найменшої довжини, а ми вам знайдемо не найменшої, але маленької. От. Ну, от про наближені алгоритми я вам буду розповідати наступного разу. Наташа, вибачте.